Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську колядку. Вставаємо, вставайте, вставайте, браття мої милі. Колядку дуже давно замовляли. Ну і прийшла черга цієї пісні. Колядка не важка, підібрав її на слух. Єдине, що там були деякі незручності. Тому що практично немає варіантів виконання цієї пісні в якомусь супроводі якогось інструмента. Була там під піаніно, виконували, але на початку, коли ще ніхто не співав, то піаніно було чути. А коли хор заспівав цю колядку, то піаніно було практично не чути. Ну, але це нічого, все вийшло. В нас буде свій варіант виконання. Ну і при можливості хочу поздоровити всіх з Днем гармоніста вчорашнім, побажати всім творчих успіхів, а іменно ще натхнення до цього інструмента. І подякувати всім, хто поздоровив мене вчора теж з цим святом. Ну, приступимо тепер до розбору. Присутні такі акорди: А, М, Е, G, C. Чотири акорди. Вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла. Дуже спішу, ні? Але мені подобається, коли іменно колядки трошки співається бистріше. То можна на Пасху заспівати якось повільніше. А це у нас день народження Ісуса Христа, то треба трошки співати веселіше. Так, ну давайте повільніше покажу. Вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зійшла зоря. На G заходите. Ясним промінням йде в нашу родину, хвилини не гайте, спішіть сюди. Ясним промінням йде в нашу родину, хвилини не гайте, спішіть сюди. І все, чотири акорди. Це тільки буде ваше рішення, чи заходити на ці джішки, наприклад, як приспіві співаєте. Ясним промінням йде в нашу родину. Заходите на Е. А можете не заходити туди. І зразу на А. Хвилини не гайте, спішіть сюди. Так само і тут, де співаєте, вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла. Хто як затягне, в кого як вийде, як кому буде пасувати. А можна не заходити теж туди. Так, права рука. Розпочинається з четвертої кнопочки. Давайте спочатку. Це коли на G заходите. Можете не заходити туди. Thank you.
Тепер повільніше. Ось так. Там ще, де може не побачили, то будуть цифри, як завжди, виставляю цифри. О, ну, більш такого я вам не научу на тема цієї пісні. О, як завжди, не втомлюся цього говорити. Слава Україні і нашим героям слава. Не забуваємо допомагати їм. Слава Україні! Перемога буде за нами. До зустрічі!